справилися. Справилися. Ще раз повторю відео на хаті, бо дуже-дуже жарко. І в нас є три скляні баночки, які ми будемо наповнювати приблизно однакової. Один. Так. По три жмінки, да? Хорошо. Так, одна є. Друга. Це вино дуже корисне. До речі, хто сумнівається, ви знаєте, що півонія, вона діє як лікувальний засіб нервової системи. Тобто вона лікує нерви. Як би це там не звучало дивно стосовно ось такої настойки, але це правда. Так. І третя. Ми готуємо з вами. Так-так, вино з півонії. Сюди ми цю макітерку додали пелюстки з 10 півоній. Бажано, щоб це була не біла півонія, зразу вам скажу. Бо ви ж хочете, щоб у вас був колір вина гарний, правда? Ну от і я хочу. І тому ми брали ось такі. Я їх спеціально взяла вам. Ось такі, бачите, гарні такі, красиві, ну, спеціально для тих, хто, можливо, і не знає, що це за кілька. Це півонія, це наша українська півонія. Потім ми додали 20 пелюстки з 20 чайних трояндочок рожевих і 3 склянки цукру. Зараз ми ще додамо лимонну кислоту. Лимонна кислота у нас виходить по одній ложечці. Так. Вам не видно, що я роблю. І все, що я роблю. Це бачите, туди? І все. Один є. Так, другий. Як зручно колись оце в цих сорочках ходили. Які молодці були люди. Як добре, тут воно тобі плаття, сарафан, весільна сукня, що хочеш, все в одному, дуже зручно. Раз, і це готово. І ще в нас що? І ще в нас ось така красота. Ми ще додаємо сюди, от так. Раз, все, додали. Так перетрусили. Ось ми так от перетрусили. У нас виходить ось три бутлики, з яких виходить приблизно стільки само вина. Ну, можливо, трошки менше, ну це так. Гарно. Ми заносимо в хату, тому що нам треба гріти водичку. Після того, як ми з вами нагріємо воду, вода трошки вихолоне. І ми з вами залиємо це вино гарячою водою. Гарно гарячою водою. І воно в нас буде стояти тиждень. А потім ви подивитесь, що буде далі. Ще раз нагадую. Це вино з півонії. Надзвичайно рідкісний староукраїнський рецепт. Рецепт, яким користувалася моя бабуся, прабабуся. Виходить дуже гарне, калоритне таке. Яскраве вино. А зараз йдемо гріти воду.